Ви більше не в розшуку. Таке повідомлення від застосунку «Резерв Плюс» нещодавно отримав Євген. Некоректний статус у програмі з'явився кілька тижнів тому, коли оновив свої облікові дані. Тобто в самому застосунку вже була величезна така червона строка, і я знаходжусь в розшуку, і мені необхідно з'явитися в ТЦК для оновлення даних. Там це було все написано. Уже дані оновилися, і тепер у застосунку присутня строка, що я просто на обліку знаходжусь, з розшуку виключно. Разом із Євгеном з безпідставного розшуку зняли понад 700 тисяч людей. Некоректний статус без юридичних підстав користувачі застосунку отримали через недопрацювання в програмі, розповіла заступниця міністра оборони. Згідно законодавством, такий розшук мав свої терміни, адже до 19 травня адміністративне стягнення могло бути накладене не пізніше 2 місяців з дня порушення правил військового обліку. Зараз цей термін – 3 місяці з дня виявлення, але не пізніше 1 року з дня вчинення. Так, статус в розшуку безпідставно отримали багато військовослужбовців, дані яких не були оцифровані своєчасно. Цифрова команда Міноборони виправила цю помилку. Та ось Євген впевнений, з розшуку його зняли не завдяки роботі фахівців застосунку. Зміни статусу чоловік добивався безпосередньо через ТЦК. Надалі мене направили просто на проходження ВЛК. Після того, як все було пройдено, повертаючись знову в ТЦК, я нагадав про застосунок, підказав, що така ситуація у мене сталася в Резерв Плюс, і нагадав про себе, що є необхідність оновити дані в самому застосунку. Вони оновились не одразу, пройшло майже доби 3. І Євген такий не один. Розповідає, його знайомі з таким же некоректним статусом досі залишаються у розшуку. Та чим небезпечна така ситуація? У минулих сюжетах ми розповідали, людей з розшуку можуть затримати та доставити до ТЦК для складання адмінпротоколу, а після мають відпустити. Та юристи стверджують, на практиці все трішки складніше. Так, вони дійсно складають адмінпротокол, чи можуть накласти штраф за те, що не з'явився по первинній повісті. Але на практиці відбувається, що тут складається зразу інший документ, направлення на саме на ВЛК, і відбувається порушення саме проходження ВЛК. І тут якось якимось чином там за 2-3 години проходять повністю по списку, ніби весь ВЛК, і пишуть, що абсолютно придатний, здоровий, і поїхали на навчання. Адвокатка розповідає, рішення ВЛК можна оскаржити, та це задача зірочкою і безлічю але. Тож як розібратися з безпідставним статусом у розшуку та не потрапити в неприємну ситуацію? Якщо ви не отримували повістку, а резерв плюс означає, що ви у розшуку, то я рекомендую звернутися до адвоката і зробити офіційний адвокатський запит у відповідне ТЦК для того, щоб вони дали офіційну відповідь. На неї у них є 5 днів. У документі мають вказати, чи перебуває людина в розшуку та на яких підставах. Ніколь Савченко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».